Весна 1979 року. Дебютанту Вищої ліги радянського хокею київській команді «Сокіл» у важкій боротьбі з іменитими суперниками вдалося вирішити головне питання сезону – закріпитися серед найсильніших. Новачок показав впертий характер, стабільність, добру командну гру. Тієї пам'ятної весни і розпочався нелегкий шлях «Сокола» до медалей. Своєю самовідданою грою команда досягла важливої мети. Хокей знову став улюбленим видом спорту киян. В команду повірили тисячі і тисячі її прихильників, котрі в наступні роки були поряд з хокеїстами, разом переживали їхні невдачі і раділи їхнім успіхам. Чим «Сокол» відрізняється від інших команд? Ну, прежде всего, якщо в боротьбі, ребята борются до последнего. У них нет такого, что вот они все выигрывают. И потом считают, что игра сделана, и можно больше не играть. «Сокол» играет до последнего. Больше я ничего не могу сказать. Отличительная черта команды «Сокол» – это большой энтузиазм, желание играть в хоккей. Оно проявляется не только у себя дома, на площадке в Киеве, но и на выезде. І, звісно, самоотверженість ігроків, які виходять на площадку. Ну, як об'яснити вам по-простому, такі настирливі, по-простому, упорні, добиваються своєго. І хотілося, щоб вони ще краще. Взяли дешево і потихонечку назад. Зачините вже отримали, а? У нас виходить, ми ще... Демонструвати зрілу, активну, яскраву гру протягом усього сезону – головна мета хокеїстів і тренера «Сокола» Анатолія Богданова. Борьбу, борьбу, зараз, борьбу! Так, вторая атака, поехали! Не нападайте, красный, блин, белый, воды не стоит! У цей час команду поповнюють молоді цікаві гравці, поліпшуються умови тренування, матеріально-технічна база. Копітка робота на кожному тренуванні. Боротьба до кінця в кожному матчі. Без виконання таких умов про вищий рівень нічого було й думати. Це якраз кінець круга. Двох очков у нас не вистачає. Це мінімальна норма, яку ми повинні набирати. Мінімальна 12 очков за круг. Два очка якраз їх не вистачає. Їх просто необхідно завтра збирати. Тих ніхто нам не привез на грудочки з голубою гайомочкою. Поки працює табло і двіжаться там секундочки, значить необхідно все це час грати. Четверте місце в чемпіонаті – місце серед лідерів. Однак тренер «Сокола» настроєний досить критично. Як справи зараз в «Соколі»? Борьба за четвертое место, как мы предполагали, была и есть очень острая. И говорить заранее о том, что мы уже себе это место обеспечили, было бы, наверное, неправильно. И я думаю, что вот поражение в двух матчах в Москве с «Динамо» и «ЦСКА» в какой-то степени является следствием того, что наши игроки уже подумали, что это место за нами забронировано. И вот такая невыразительная игра, особенно матч с «ЦСКА», она, я думаю, рецидив вот этой самоуверенности. Вы сказали о том, что, дескать, рецидив самоуверенности наметился. Это очевидно все-таки после турне по Канаде. Ну, я думаю, что здесь тоже это сыграло свою роль. Турне по Канаді закінчилось успішно. Місце в чемпіонаті не бувало високе. Тепер на перший план виходять проблеми психологічної підготовки. Треба переконати кожного гравця, що він здатен на більше.
Ты едешь вперед, видишь? Куда вперед? В сторону, ну, ты в сторону стал, ты когда же тебе подлетел из щитку. Ну что, может, я неправильно говорю? А тут видишь, что ты подлетел к щитку. Я же ее начал тянуть, когда она пошла. Ну, вот смотри, давай сейчас. Я же не могу сразу, когда она подлетит, щиток поставить. Нет, да, я об этом говорю. Я говорю о том, что ты поехал, когда он уже бросил, ты ехал еще в этот момент. Вперед, двигай, показывал своем. Я тебе об этом говорю. Допускает ошибку в этом моменте, что я первый раз спасти шайбу. Перша половина сезону складалася для «Сокола» дуже вдало. Команда могла стати призером чемпіонату. Та пішла ціла низка поразок, і з мрією про медалі довелось попрощатись. І хоч все треба було розпочинати спочатку, Богданова не покидала думка вивести команду в число лідерів радянського хокею. Незважаючи на невдачу в чемпіонаті, обстановка в команді залишалась спокійною, товариською. Потрібно було зробити висновки і працювати. Працювати далі. Можливо, цим хлопчакам випаде років через 10 завоювати золоті медалі першості країни. Можливо, комусь з них дістануться призи та нагороди світових чемпіонатів. Можливо. Однак і вони, і їхні старші товариші по клубу завжди пам'ятатимуть цей сезон. Сезон 1985 року. Сезон перших медалей «Сокола». Чимало цікавих матчів тоді подарував «Сокіл» своїм уболівальникам. Та вирішальний з «Хіміком», суперником киян у боротьбі за бронзу, став справжньою окрасою в біографії команди. Важко виділити кращих у «Соколі». Грала і перемагала вся команда. І він прийшов, успіх, якого так чекали. Прийшов один для всіх, і для хокеїстів, і для тисяч болільників цієї красивої, мужньої гри. Приємно, що така була хороша підтримка зрителів сьогодні. Самий щасливий день в житті. Я хотел поздравить, что команду Киевского «Сокола» с завоеванием третьего места. Это очень большая победа. И не только победа, но очень хорошая игра. И я желаю Киевскому «Соколу» на следующий год играть еще сильнее. Если оглянуться назад, 7 лет назад мы вышли в высшую лигу. И вот когда задавались такие вопросы на встречах болельщиков, может ли команда бороться за медали? Ну, в общем-то, мы всерьез тогда вот дело сами, ни тренеры, ни игроки не верили. Но, тем не менее, мы работали и сделали это. Значит, выполнили, добрались мы до бронзовых медалей. Но здесь не только вопрос того, что росла команда ежегодно. Команда росла, но вопрос в том, что рос хоккей и в Киеве, и на Украине. Действительно, успех налицо, треть бронзовой медали. Но я думаю, у команды есть все. И условия, и желания, и молодые перспективные игроки, и хороший тренерский состав для того, чтобы бороться за золотые медали. Все за это только зависит от самой команды. Какой она себе цель поставит и как она будет готовиться. Я думаю, может стать даже чемпионом страны. Он уже знает, что класс ЦСКА или Динамо немного выше его. Ему нужно еще поработать над собой. А как вы считаете, они способны выше подняться? Конечно, способны. Было бы желание, всегда можно добиться. А поднимутся? Поднимутся обязательно. Я думаю, что поднимутся. А ты как думаешь? Тоже.